Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У столиці пройшов київський безпековий форум Яценюка за гроші Ахметова, де зібрались нові, так би мовити, обличчя в політиці. На заході були присутні Яценюк, Порошенко, Гройсман, Аваков та інші. Коли вже вони зрозуміють, що для них все закінчилося, невідомо. Але наші герої всіма силами намагаються увірватися у новітню політику нашої країни. До прикладу, Гройсман взагалі змінив імідж, щоб не асоціюватися з колишнім образом. Серед почесних гостей американські держсеки, професори, філософи, центральна тема форуму – членство України у НАТО. Хочеться запитати, і що? Вирішили? Суцільний обман. Одні на дискотеках мережі грають, другі на форумах манію величності страждають. Від усіх користі нуль. Яресько, що несподівано з'явилася, взагалі провісник апокаліпсису, фізіономії всієї цієї братії не до добра. Однак для всієї цієї контори це чудовий привід піаритись під час війни ще й за гроші Ахметова. Псевдопатріоти-порохоботи пручаються і вірять у начебто благі наміри Сивочолого. У Порошенка кажуть, що безпековий форум, який організує Арсеній Яценюк, подія важлива і непересічна, адже політики і експерти з різних країн прибули до Києва, а високопосадовці Білого Дому доєднуються онлайн з Вашингтона. Яка честь та повід провести цим піарникам паралель між своєю командою та владою, чого й варто було очікувати. Так, нардеп від ЄС Княжицький накинувся на Зеленського та Данілова. Немає лише представників провладних сил, мав виступати секретар РНБО Данілов, але відмовився. З гостями форуму президент зустрічатися не захотів. Чому? Бо партійна логіка бере верх над бажанням об'єднуватися заради перемоги. Така обмежена партійність послаблює державу і звужує інструментарій для отримання підтримки, пришвидшення членства України в НАТО і ЄС. Про перспективи такого членства і говоримо на форумі, пише Княжицький на своїй сторінці в Фейсбуці. Сміх та й годі, схоже, велика команда Порошенка перестала враховувати той факт, що в країні війна і першочерговим питанням зараз є перемога України, а не конкуренція за рейтинги у наступних виборах. А стосовно пришвидшення членства України в НАТО і ЄС, балачок та фотозвітів мало, хіба що для піару, метою чого і був весь цей збір. Місця у перших рядах виділили для спікерів форуму та так званих особливих гостей Арсена Авакова, Володимира Гройсмана та господаря заходу Арсенія Яценюка. Спершу була Грузія, потім Україна відчула це на собі, а зараз увесь світ перед викликом авторитаризму, диктатури та геноциду. І цей виклик ми маємо перемогти, каже Яценюк. Назва нашого форуму – боротьба за НАТО, і ця назва має подвійне значення. Ми, як Україна, боремося за членство в Альянсі, але ми боремося і за НАТО, за безпеку кожної країни, за нашу і вашу свободу. Об'єднана та вільна Європа ніколи не буде без вільної України, яка перемогла в цій війні, а Україна переможе. Яценюк, Порошенко, Гройсман, Аваков намагаються собі набити бали в очах українців, поки не розуміючи, що насправді їхня популярність в кращому випадку залишиться на тому ж рівні декількох сотень прихильників, що все ще готові вірити їхнім словам. Натомість цим кадрам було б корисніше зайнятися власним бекграундом, розставити крапки над «і» в темних історіях і господарю цього заходу Яценюку, в тому числі зізнатися у корупційних схемах, які обвінчують час його каденції. В будь-якому випадку правду мають знати всі. Сподіваємось, так і буде. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.